Мешканець Липин вранці 10 грудня підпалив сидіння автомобіля, пояснюючи за тим, що таким чином вимагає, аби на об'їзній дорозі біля села встановили світлофор. Тут, на цьому перехресті, кожна друга машина через день залітає ті у гроші. Ви зібрали підписи, робили для... Скільки вдалося зібрати? Ну, я, на жаль, так не знаю точно, конкретно, скільки підписів, але це було неодноразово. Це, розумієте, це питання не однорічне. Це питання вже йде, десятирічне. За словами чоловіка, він планував спалити машину, однак через закрите вікно в салон не потрапляв кисень і згоріла лише частина переднього сидіння. Чия машина – незрозуміло. Як то кажуть, зараз літовська машина, да, ну, як можуть люди, так і заробляють. Я її заробив за власні кошти. Я її хотів спалити. Приїхали правоохоронні органи, навіть нема вогнетушителя. Ну як так? Це взагалі не повага. Ну, я... А чию машину підпалювали? Машину? Ну, машина, як, вона як рахується там, ну, не одного, тільки мене, ну, пару чоловік, але їздять то той. Поліція про події у Липинах знає. Це підтвердили у прес-центрі головного управління Нацполіції в області. Правоохоронці стверджують, що такі виклики останнім часом не поодинокі. Люди не завжди адекватно поводяться і реагують на події, що відбуваються в країні. На місце події виїжджали працівники поліції, але факт якби не підтвердився, матеріали списані в справу. Як нам повідомили у Липинській сільській раді, поставити світлофор на цій ділянці дороги не у компетенції місцевої влади, адже це дорога державного значення.